Ужгород – велостолиця Закарпаття. Це вкотре довели першим у сезоні масовим найтрайдом. З'їжджатись до драмтеатру, звідки стартував заїзд, велосипедисти почали за півгодини до старту. Дощова погода не завадила події. Зібралось близько тисячі учасників на залізних конях. Того, що на ньому весело кататися. В основному ми катаємося в парках, десь в Ужгороді, але не кожного дня. Якщо хороша погода, якщо багато вільного часу. Бо багато людей, знайомих. Бо вона мене покликала. Маршрути попередніх найтрайдів пролягали вулицями в середньому на 20 кілометрів. Цього разу шлях скоротили до 15. Маршрут розроблявся спільно з Державтоінспекцією. Його максимально адаптували для учасників різного віку. Перш за все, цей заїзд для того, щоб кожен велосипедист розумів, що він є частиною дорожнього руху. І він є частиною взагалі пересування в місті, щоб велосипедист розумів, що треба поважати пішохода, автомобіліста і повністю не займати простір. Ще одна проблема. Об'їздити ями в Ужгороді доводиться чи не на кожній вулиці. Саме стан доріг найбільше засмучує велосипедистів міста. Жахливі, окрім Минайської, Швабської, Гірший проспект містами. А так жахливі. Я практично повністю перестав їздити на маршрутках і частіше віддаю перевагу велосипеду. Ще не встигли всі учасники перетнути умовну лінію старту, як почалась злива. Тож декотрі заховались під каштанами Київської набережної. Здебільшого – учасники з дітьми. Накинули на себе плащі та куртки і рушали далі. Вперед підштовхував стимул. Можна виграти подорож. Вдяглись по погоді, так що дощ нас не лякає. Заїзд тривав півтори години. Колона проїхала без перебільшення через усе місто. Через проспект Свободи, Минайську і Новий район. Повз Льва Толстого, вулиці Мукачівської-Анкудінова, площу Корятовича, по Митній і Собранецькій. Київською набережною велосипедисти повернулись до драмтеатру, звідки починався заїзд.